Пане Руслане, як ви бачите, чи буде іще з часом зменшуватися призовний вік з 25, ну я не знаю, до 24 чи з 3 років уже? Як це буде? Давайте будемо говорити відверто, з огляду на те, що ми не фахівці цього плану. Так, ми не знаємо, що зараз є до потреби, скільки до потреби. Це так само, як ми б радили хірургу робити операцію. Трошки складно. До прикладу, я 69-го року народжений. Я воював в 15-му році, я воюю зараз. Моєму сину зараз 22. Він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов разом зі мною. Тобто з 24 лютого 22 року. Солдат, старший солдат, зараз вже офіцер. Учасник бойових дій. Тобто йому зараз 22. Він вже офіцер. Чи всі його однолітки готові як психологічно, фізично і морально брати в руки зброю? Навряд. Але вояками не народжуються. Вояками стають. Ось тут моральна підготовка і всі аспекти, суспільні аспекти підготовки молодого покоління до відстоювання своєї незалежності так необхідні. Але чи є сьогодні механізм справедливості в суспільстві, коли люди тікають за кордон? Здорові хлопці, які мають служити у відповідності до законодавства. Сьогодні всі умови є для того, щоб підготуватися. Навіть якщо ти ніколи не мав зброю в руках, коли ти прийдеш в територіальний центр комплектації, тебе не пішлють зразу на нуль. Ти пройдеш підготовку, так званий сотий ВОЗ, це майже 1,5 місяці. Ти будеш отримувати фахову підготовку в навчальному центрі. То ще місяць часу. Тобто десь близько 3 місяців тебе тільки готувати будуть, щоб ти як фахівець, військовослужбовець міг ефективно відстоювати свою країну. Але чи все зробила сьогодні центральна влада для того, щоб мотивувати людей, перш за все, морально-психологічної підготовки людей для того, щоб прийти захищати свою батьківщину? Оце є основне. Сьогодні, можу сказати, велика кількість людей збільшується, які приходять в Збройні Сили. Так, сьогодні збільшилися людей. Чи їхня якість? Ні, не така. Вибачайте прямим текстом, що так можна сказати, як це було на початку, коли черги стояли і люди, добровольці йшли. На превеликий жаль, вже немає таких. Набагато менше. Але є люди достатньо фахові і люди вчаться. Почекаймо. Довірмо тим людям, які фахівці. Є командування, яке знає, яку кількість сьогодні потрібно, яких фаху, якого потрібно. А так з пальця висмоктувати 22, 20, 18. Війна – це загальнодержавна справа. Треба буде йти всім, йдемо всім. Але точно треба покликатися на фахівця, як і в будь-якій справі. Тому є Збройні Сили, є командування, яке точно знає, що робити. І менше загального фону для того, щоб не збурювати людей. Просто ви кажете довірятися спеціалістам, довго ж йшли до цього кроку з 27 до 25, а вирішили зробити так. Значить, в цьому є резон. Але, пане Руслане, вам видніше, мабуть, ж, наскільки це ефективно, що молодші люди з'явилися у лавах ЗСУ? Чи ви їх не бачите? Ну, я вам показав досвід власного сина, так, який в 20 років пішов. Ну, він же добровольця, я так розумію, так? Це ж не мобілізація. Ну, він ЗСУ, ну і що? Ну і що добровольець? Він ЗСУ. Він офіцер, підписаний контракт, але людина є студентом, людина, яка могла собі далі навчатися, айтішник, який вільно володіє там англійською мовою, який є там інструктор БПЛА, який вчить і воює на БПЛА. Тобто людина, яка знає, що це таке. Але він, маючи вдома в мене декілька офіційно зареєстрованих автоматів, пістолетів, який був підготовлений фізично, як колишній спортсмен, який був готовий до цього. В нас є час підготувати суспільство тих людей, які ще не прийшли в ЗСУ або в інші військові формування, підготувати їх. Давайте ми будемо готувати суспільство, що ми всі разом воюємо. Ось це треба основне. Маєш здоров'я, але ж є люди, які і в 40 років не мають здоров'я. Ну це правда. А є люди, які в 60 можуть іти воювати. І це правда. Які в 20 готові йти воювати, і які в 40 не готові, морально-психологічно. Ось що має зробити сьогодні центральна влада – дати мотивацію людям. Включайте мотиваційні моменти. Оце найосновніше.
Пане Руслане, справедливість і власний приклад, наскільки це є мотиваційними чинниками, якщо ми вже заговорили за центральну владу? Однозначно. Власний приклад. І коли тут на тебе пальцем тикають, я тебе десь бачив, та невже це ти? А в тебе брата не було у Верховній Раді? Це точно ти разом зі мною з одного казанка в одному окопі? Ну, це для мене все. Ти для мене зробив відкриття. Я тебе побачив. Значить, є справедливість, незалежно, чи ти був на найвищих п'єдесталах державної влади, чи ти зараз. Оце є яскравий приклад. Чим більше людей, а таких людей є величезна кількість. Тобто людей, які воюють. Олег Тягнибок воює, його син воює, його рідний брат воює, Кошовинський воює, його син воює. І всі там свободівці воюють. Ну, от маєте приклад. Яскравий приклад. Якщо от зараз син Тягнибока важке поранення, дві контузії, і дай Бог, щоб з пластиною тільки обмежилось плече, бо величезна рана. Ми показуємо особистий приклад. Це є найосновніше. І коли це будуть робити можновладці, так, тоді це є справедливість. Але коли ми не будемо вертати тих, які повтікали, публічні люди, які, коли ми їх не будемо карати, починаючи від позбавлення громадянства, позбавлення власності, позбавлення всіх пільг, які дає держава Україна, ну, це не буде відчуття справедливості.